Від курйозних новин переходимо до Тіндера. Там теж є курйози. У нас сьогодні гостя Анна, яка є експерткою з побачень не тільки віртуальних, а напевно і такі дає. Поради практичні. Ми з нею сьогодні поговоримо, якою сторінкою має бути Тіндер для того, щоб ви знайшли нормальну свою другу половинку, як оформлювати, і вона трішки поділиться своїм власним досвідом про Тіндер, як вона стала експертом. Ань, добрий день! Добрий день! Так, зразу скажіть, в якій ви зараз країні знаходитесь? Я знаходжусь в Берліні, тобто в Німеччині, так. В Німеччині знаходитесь. Да. Скажіть, ви давно стали експертом по Тіндер-побаченню? Ну, я не тільки про Тіндер, я взагалі про всі додатки, які можна, ну, які більш-менш адекватні, скажімо так. Тому, ну, я думаю, що десь декілька років. Спочатку я просто ходила на побачення, не задумуючись, а потім я зрозуміла, що вже є якісь приклади в голові, тобто я вже розумію паттерни, якісь ситуації, почала робити висновки і думаю, ну чому би не поділитися з цим світом, от, і так і почалось. Тобто декілька років я вже в сфері. Ань, а скажіть, будь ласка, які самі адекватні додатки, де можна знайомитись? Я думаю, що Bumble. В Україні він ще не такий популярний, як Tinder, наприклад. Але він мені більше подобається, наприклад, тому що спочатку має писати дівчина, тобто це звільняє її від якихось кавалерів, які будуть написувати мільйон повідомлень того, як вона захотіла це зробити. Ну і, в принципі, мені здається, що Bumble – це новий Tinder, тобто як Tinder виглядав там років 5 тому в плані і контингенту, і, в принципі, політики якоїсь, от мені подобається Bumble. Luxy є ще такий, але там більше, мені здається, якщо дівчата полюють за іноземцями, там більше шансів. А Tinder теж непоганий, порівнюючи там, наприклад, з Badoo або якимись ще прям треш-додатками. Але, ну, там політика змінилася, не дуже добра підтримка, тобто дописатися на неї неможливо, банять дуже багато людей і, в принципі, вже такий, знаєте, ну, контингент, просто все підряд. Тому Tinder so-so залежить від країни, насправді. В Україні він мені не дуже подобався, я його видалила. Да. Слухайте, ну я от вперше чую про такі додатки, як Bumble і Luxy, ці, що ви сказали. Це, напевно, більш в Європі, да, вони такі ходові, так? Так, але Bumble, ну, за останній рік Bumble дуже розвився в Україні. Коли я ще була в Україні, то я вже дивилася, що там набагато більше профілів. Але, звичайно, до того не було так популярно. Тобто, я думаю, за декілька років він буде прям супертоповим. Але в Європі от майже всі їм користуються, наприклад. Слухайте, ну, розкажіть, як ви формували свою першу анкету на Тіндері? Насправді, я вже не пам'ятаю, що там було, я просто позаписувала якісь короткі тези про себе. Зараз я вже ставлюся до цього більш відповідально. І анкета, ну, це як от ти приходиш на зустріч, і ти перше, що бачиш, там, як людина одягнена, якісь перші, можливо, навіть мова тіла, щось таке, да? Тобто анкета – це про це тільки віртуально. Тому спочатку була якась фігня, якщо чесно, написала, що мені в голову прийшло і все. Далі вже зрозуміла, як треба це робити. А ви, слухайте, а ви фоточки ретельно підбирали на першу анкету? Там одна в повний зріст, одна лице. О, ви вже знаєте якісь лайфхаки, клас. Насправді, я вже не пам'ятаю, тому що це було дуже давно. Але я думаю, що в мене було багато якихось більш-менш однакових фотографій, тобто я не сильно там запарювалася до того, щоб показати свою різнобічну натуру або там щось ще. Я так, просто що красиві фотки, от залила. Соня, ну, хорошо, стали ви експертом в цій справі, так? Да? Так. Да. Розкажіть, які побачення у вас були до того, як ви не мали експертної думки, і які побачення ви маєте зараз вже як експерт? Як ви оцінюєте? Ну, я взагалі вважаю, що Tinder то для цих, для лінивих людей, там, що виставляєш за кілометр, хто ближче до тебе, і на цьому все. Побачення. Ну, насправді я можу сказати, що так, у мене раніше, от на початку було більше тільки перших побачень, тобто я зустрічалася, спілкувалася і все, і пішла додому, і більше ніколи не бачила цих людей. Тобто, пропав звук? Це нормально? Ань, ви себе не чуєте? Я себе чую, але мені здалося, що... Кажіть, говоріть, у нас іде звук, говоріть. Добре.
І мені здається, що побачення були такі собі, але це більше залежить не від того, як чи ти експерт, чи не експерт, це залежить, напевно, від якогось внутрішнього наповнення, від того, як ти себе почуваєш. І, можливо, у мене більше було бажання кількості, тобто, ну, я почала побачення взагалі, тому що у мене не було досвіду спілкування великого з чоловіками, я була дуже закомплексована, я була якась, не знаю, я соромилася всього, тому я вирішила, що так буде краще, і от коли, напевно, я вже з часом, з дорослішенням все це переборола, пропрацювала, то у мене побачення змінилося, і зараз я більше за якість, тобто я вибираю реально там от переписку, в діалозі більш якісно людей, і тому у мене з ними багато побачень, а не тільки одне. Ну і власне, якщо раніше траплялося таке, що мені могли там нахамити, могли якось повести себе не дуже адекватно, там можливо мої кордони якісь, не знаю, ну, мої кордони не були захищені, скажімо так, раніше, а зараз реально чоловіки, які мені трапляють на шляху, тобто вони поважають мене, у мене гарні романтичні побачення, тобто і мене запрошують. Найкраще, Ань, найкраще ваше побачення. Давайте. Слухайте, і хотів вас ще попросити, щоб ви чуть-чуть підняли телефон, то зачіска у вас класна, а цей, а не видно її половини. Так, нормально, тільки я біля... О, отак, нормально да, буде. Так, отак супер. Да. Найкраще, найромантичніше ваше побачення? Найромантичніше побачення було за кордоном декілька років тому. Я вже була на побаченні з цим чоловіком, але в Києві. І от я поїхала, вирішила з ним зустрітися в Бельгії. І це іноземець? Це був іноземець. Я приїхала і, власне, ми доїхали до якогось поля, там стоїть будиночок, я зайшла, там все в квітах, вечеря, просто скрізь пелюстки якісь, скрізь свічки, тобто це було, напевно, найромантичніше, і він мені ще квіти подарував. Ну, було дуже приємно, я прям така, ого, нічого собі. Що ще такого? Коротше, ви любителька квітів, да? Чим більше, тим краще. О, да. Ну, як і більшість дівчат, насправді, мені здається. Да, це було, напевно, найромантичніше. Було таке, це побачення, яке я вже розповідала не один раз на телебаченні, але я не знаю, деякі люди пишуть, ой, це маячня. Було таке, що я приїхала зустрітися теж. Не треба побачення, мені чоловік окремо зняв готель, тобто все, безпека найперше, коли ти їздиш, щоб треба побачення. Я приїхала, він сказав, що там у нього якісь бізнес-справи, і каже, типу, буде нормально, якщо там ти один-два дні проведеш сама, і я тобі там, не знаю, можу дати гроші, щоб ти там кудись сходила, я така кажу, ну окей, типу. І він мені дав просто 8 тисяч євро, і після цього він злився. Я не знаю, що це була за фігня, але це просто експірієнс на мільйон, і я думаю, ого, я досі, коли, наприклад, рекламувалася там в інстаграмі, я досі з цим кейсом ходила, типу, отримала 8 тисяч на побачення, навіть не цілувавшись з чоловіком, ну, типу, от таке теж було, але це не романтично, це просто дуже дивне побачення, як на мене, от. Я зрозумів, а це найкраще, коротше, найкраще побачення, це багато квітів для вас, і 8 тисяч євро, і 8 тисяч євро. Це романтика, ну... І матеріальна. Романтика і матеріальна. Ну, і безпека. Ну, безпека – це взагалі найголовніше. Це просто... Бо в Тіндері багато трапляється, от, і не тільки в Тіндері, яких можна... Ну, те, що боятися, але краще оминати. Хорошо, це найромантичніше. А найгірше? Найгірше, мабуть, було теж декілька років тому, коли я поїхала зустрічатися з одним ресторатором, ну не будемо, без імен, і до нього увірвалися реально дівчата, там одна з яких, я не знаю, що в них були стосунки, напевно, Friends with Benefits, і вона почала влаштовувати прям жорсткий скандал. Бити його, кидатися посудом і так далі. Тому і я просто сиділа шокована. Одну хвилину. Я хотів би звернутися до глядачів. В нас зараз якийсь брак іде по звуку, зараз ми його поправимо і продовжимо з Анею розмову. Ань, ми з вами зараз поговоримо про нейтральні теми. Я так розумію, там заставка зараз піде, да, якась? Ні, ми в ефірі. Ми в ефірі, так? Да? Слухайте. Да. Взагалі, якщо віднестись... А де ви знаходитесь? У вас там якийсь канатний парк?
Це якась дитячий якийсь майданчик, тому що я з курсів німецької тільки, я навіть додому не встигла заїхати, я вже вийшла отак. А скільки ви мов знаєте? Англійську знаю, ну, вільно, можу про все говорити, українську, ясно, знаю, російську, на жаль, і, ну, от німецьку вчу. І німецьку вчите. Я зрозумів. Да. Слухайте, а це, ви ж дивились фільм, да? Мошенник з Тіндера. Тіндер-свіндер. Як ви на рахунок цього? Що ви скажете, як спеціаліст? Скільки там правди, скільки там вимислу? Я думаю, що там багато правди, тому що я аналізувала навіть цей фільм, і я можу сказати, що, по-перше, він же ж підбирав людей. Все норм? Да. Зараз ми з вами переходимо в рубрику «Подкаст». А, окей. І так. Тобто мене вже бачили. Завжди хотів бути радіоведучим. О, супер. Боже, окей. Так от, про Тіндер Свіндлер. Мені здається, що він обирав, ну, соціально, логічно, жінок, які з країни, де більше емансипованих жінок, тобто які нічого, в принципі, не бачать в тому, щоб заплатити за чоловіка. Плюс, як на мене, я вважаю, що ці жінки прекрасні, але конвенційно він обирав не тих жінок, які зазвичай обирають отакі от люди в більшості своїй, да, там мільярдери, якісь нащадки імперії і так далі. Тому я думаю, що він зіграв на тому, що от він такий і симпатичний, і багатий, і він же ж там якісь, ну, робив гарні речі для цих дівчат, а потім, ну, отак от почалось використовувати. Я зрозуміла, що там не було ніяких українок, білорусів і так далі, тому що наші дівчата ніколи йому нічого не скинули. Тільки би політали, походили і на цьому все. Так, у нас вже все нормально по звуку, давайте продовжимо. Ми з вами зупинилися, я не знаю, чули глядачі про найкраще побачення, чули ще? Ні. Не чули. Значить, давайте на тій темі, що найкраще ваше побачення, а потім найгірше ваше побачення. Добре, якщо коротко, це, звісно, найкраще побачення, це було, коли романтичну вечерю мене влаштував чоловік, і там був такий красивий дім в полі, і купа свічок, полюсток, букет і так далі. Це було дуже-дуже красиво, неочікувано, це романтичне, класне побачення. Ну, звичайно, там мене запрошували в гарні місця, було багато, по пікніки якісь робили, там, не знаю, парк атракціонів запрошували. Це все мені подобається, це все класно, в галереї люблю, коли мене запрошують. А так от прикольного, цікавого, ну, з нетипового, скажімо так, я колись поїхала на побачення, причому просто познайомитися з чоловіком, і він не міг зі мною зустрітися там перший чи другий теж день, він сказав, що у нього якісь справи. По факту ми зустрілися з ним один раз, коли, ну, от перший день. Він мені сказав, що давай, ну, щоб тобі там не було сумно, ти там сходиш, щось тобі купиш, типу, як тобі це, я така, ну, окей. І він приїхав, каже, ну я приїду, там тобі дам якісь гроші, щоб ти, що ти там, щоб ти ходила, робила, що тобі хочеться. Я така, окей. І він приїздить до готелю, ми зустрілися в лобі, він мені передає конверт, я така, окей, типа, дякую, зустрінемось там за декілька днів. І все, я йду до номеру, я відкриваю конверт, і там 8 тисяч євро. І я така, чого? І, власне, він мене якось потім злив, я не знаю чого, я досі для мене це загадка, він мене потім ще запрошував, але я подумала, що це дуже дивно. Він там, о, я не можу, у мене голова болить після вечірки, там у мене щось там ще. І я просто полетіла додому, але, да, от просто суму грошей, і я досі не знаю, як це так трапилось, але це дуже прикольний експірієнс, неочікуваний. Так, а найгірше тепер давайте. Найгірше побачення було, коли тільки-тільки почався карантин, я поїхала на зустріч з рестораторем одним до нього в ресторан, і коли ми сиділи там, спілкувалися, влетіли якісь дві дівчини, одна з них виявилася, я так розумію, у них були якісь відносини, може там friends with benefits, я не знаю, ну коротше, якісь у них були там стосунки. І вона почала жорсткий скандал, вона там його била, що він якусь дівчину запросив, вона там кидалася склянками, мене матюкала, і я сиділа просто, думаю, ого, ну я пішла. Це в якій країні так відбулося? Це в Україні було. І він українець? Так, да, він українець. Так. Я ставлю тут собі плюсики і мінусики, типу.
Да. Ну і, наприклад, я теж вважаю найгірше побачення, коли на мою територію намагалися якось залізти, там, поцілувати мене, чи, я не знаю, десь помацати. Я такого терпіти не можу, і коли я кажу ні, і було таке, що реально люди, і було абсолютно все одно, вони мене отак от цілували, і, звичайно, ну, для мене це теж найгірше побачення, я там одразу йшла після цього, але відчуття було після таких ситуацій просто жахливо. Ань, дивіться, ви практично це все розказуєте, ви самі ходите на побачення. В мене є кілька питань. Давайте так, от дівчата дивляться зараз ефір. Ну, по-перше, будемо чесні, то, що хтось іде в Тіндер просто за сексом, хтось іде там собі просто провести час, да, а хтось реально йде знайти там свою половинку і одружитись. Правильно? От таких є три категорії. Якщо ми розділимо так на три категорії, як має бути оформлена сторінка дівчини, наприклад, на серйозні відносини? Та я б сказала, що база сторінки, як вона має бути оформлена, якщо ти не хочеш якихось, вибачте за слово, доліків знаходити, ну, то в принципі ти маєш оформлювати от рибу цю, типу, адекватно, зараз розкажу як. І просто в кінці я би вже додавала ціль, конкретно більше, але ні в якому разі, от на мою думку, якщо ти хочеш реально там заміж, дуже серйозно відносини, от так от писати не треба, тому що це, на мою думку, чоловіків відлякує. Якщо так от прямо, що я там шукаю чоловіка або щось таке. Значить, що я раджу писати? По-перше, ну, база яка, да, там, чим ти займаєшся в житті, які у тебе хобі, якісь фрази, крючки такі, гачки, ну, тобто, наприклад, це фраза, яка має, ну, змусити, має зробити так, щоб чоловік захотів тебе щодо неї щось написати. І головне, ми не пишемо просто, наприклад, там, я психолог, бо таких анкет мільйон, ви нічим не будете виділятися. Тобто ви пишете більш художньо, наприклад, не я психолог, а там, я знаю різницю між Юнгом і Фройдом, здогадайся, ким я працюю. Ну, наприклад, отак. Або ви не пишете, що там, о, я багато подорожую, ви пишете, там, каталася на скутері в Римі і на байку на Балі. Ну, типа, ну, тобто, ви більш цікаво подаєте інформацію про себе, тому що реально я багато... Треба бути оригінальнішим, да, в анкеті? Так, да, оригінальним, але не доходити до того, щоб там тільки жартувати і вже прям клоунаду якось влаштовувати. Тобто, ну, і прямих бажань не треба писати. Якщо ти шукаєш чоловіка, то прямих бажань не треба писати. Так, я б написала, наприклад, тільки романтичні побачення, або там тільки екологічне спілкування. Ще дуже важливо, щоб ви вказували, якщо у вас нижче середнього, вище середнього зріст, для того, щоб, ну, реально не прийти і не зрозуміти, що чоловік вам отак, наприклад. Теж важливо. А про фразу «гачок» можеш ви сказати? Так, слухай. Так, щоб було зрозуміло. Фраза «гачок», ну, наприклад, знаю, там, коли я своїм дівчатам, клієнткам роблю анкети або там собі роблю, у мене, наприклад, стоїть таке, що якщо ти знаєш, де найкраща азійська кухня в місті, я йду з тобою на побачення. Я дівчатам там робила аля, що я вже підпорила небо, ну, з парашутом, але ще досі на ви з хвилями, типу, погнали на вейкборд. Тобто от такі фрази, щоб одразу людина тобі написала не привіт, як справи, хоча все одно будуть такі, а щоб вона тобі написала, о, там класно, я цим займаюся, або о, я завжди хотів спробувати. Ну, тобто якийсь діалог одразу робити. Аня, у мене є одне відео про Тіндер з американського стендапу. Я вам після розмови потім скину, бо воно не досить цензурне. Шикарне відео, 10-секундне. Вам для настрою просто. Так, значить, фраза «гачок» має бути, да? Там про ресторан чи ще щось. Не пишеш прямо, що шукаєш чоловіка, і пишеш якийсь оригінальний опис, чим ти займаєшся, так? Да. Все, три категорії. Тепер давайте перейдемо до фото. Які фото? Бо ми ж чоловіки дивимось, значить, так. Да. Значить, повний зріст, фотографію, якусь просто там, можливо, не знаю, сусідки, щось ще, але щоб тебе було гарно видно. Портрет або селфі, але без якихось дебільних масок, без супер фейсапу, ну, тобто, щоб люди тебе пізнали, коли ти прийдеш, зрозуміло. І інші всі фотографії я би просто от показувала, в принципі, те, що я пишу, але, ну, тобто, якщо подорожую багато, значить з подорожі, якщо спортом займаюся, значить от такі якісь фотографії. Ну, тобто, декілька фотографій от таких, щоб було зрозуміло, хорошо. Ага, людина живе в повному. А фотка в купальнику? О, про фотку я вже сіла, як прийдеться. Як на побаченні. Так, ну ні, я так не сушу.
проходку в купальнику. Я кажу, що можна і навіть треба, але не для того, щоб люди, типу, ого, красива фігура, все буду лайкати. Для того, щоб зрозуміти, що перед тобою неадекватна людина, яка тобі одразу перше повідомлення напише щось про цю фотографію. Uh-huh. Ну, от, і реально працює отак от. Одразу відмітаєш. Фотка в купальнику плюс. Да, ну, в принципі, да. Все, добре. Так, з дівчатами розібрались. Ну, в принципі, слухайте, якщо для серйозних відносин ми розібрали анкету, для побачення, я думаю, теж така згодиться, як ви розказали. Так. Ну, а просто для сексу, ну, якщо тобі напишуть привіт, як справи, ти можеш відразу сказати, який результат ти хочеш цієї переписки отримати. Хорошо. Теперше запитання. Скажіть, як вас дівчата знаходять, щоб отримати вашу допомогу, щоб ви їм сказали, що робити в цьому тіндері, які анкети робити? Як вони вас знаходять? Значить, знаходять зараз вже зазвичай через TikTok. Ну, до того через Інстаграм, але я думаю, що зараз 90% через TikTok. Тим паче мені Інстаграм видалили через інформаційну війну. Ви так, багато постили, так? Да? Молодець. Так, вже тільки через TikTok. Ну, нічого, я думаю, що повернуть. Я надіюсь. От, так що, так, да, через TikTok пишуть потім в Інстаграм. У вас є якийсь там свій хештег, що вас можна знайти? Ні, просто відео вірусилися, особливо до війни, дуже добре, тому вже просто знаю. Хорошо, дівчата, які не, зараз не зможуть, просто скажіть, як вас знайти в тіктокові, щоб ми... Да, значить, мій тікток називається Зубрік, нижня ця штучка, А. Можете, блін, а я мене, напевно, зможете, да, написати? Ми в коментарях залишимо. Добре, давайте. Ваш тікток залишимо в коментарях. Так, з дівчатами розібрались. Тепер розкажіть, що нам, хлопцям, робити, щоб ми шукали отих дівчат нормальних. І щоб на нас, в принципі, клювали. Я думаю, ну, все працює в обидві сторони, але для хлопців, якщо у них вже опис є, це вже щось неймовірне. Якщо вже постаралися, це, в принципі, ого-го. Тому що багато профілів, на жаль, без нічого, просто фотографії. Я думаю, що тут справа більше в тому, як перше повідомлення написати. Тобто я б уникала на місці хлопців ці привіт, як справи, я б реально починала щось з того, що ви можете, на що може зачепитися око в профілі, і от цього починати. Тому що я, наприклад, інколи навіть і не відповідаю людям, які мені пишуть просто привіт, як справи. Я думаю, і для кого я старалася, якщо ти не можеш прочитати. Тобто я от на це зробила ставку, по-друге, фотографії. Ну, теж більш-менш адекватні, не без друзів, бо хлопці теж люблять там в компанії сфоткатись, навіщо це. Там без, не якісь старі суперфотографії 5 років тому зроблені. Ну, тобто, більш нові для хлопців не так багато. Уже треба, я ж кажу, от цей світ такий сексистський, тому що для дівчат треба реально багато всього, щоб виділитися. Для хлопців просто адекватна анкета більш-менш. І от реально прошу, хлопці, перестаньте писати. Хоча ні. От ті, хто пишуть, продовжуйте писати, тому що це одразу red flag, типу люди розуміють, що з цим мати справу не треба. Я не розумію, коли чоловіки в описі про себе не пишуть про себе, а пишуть, що вони хочуть від жінки. Типу там прям цілий список, і такого дуже багато. Тобто такого теж накати, ну, себе описуйте, і все буде класно. Так, понятно. Щоб бути адекватним, треба адекватно себе описати. І тоді, в принципі, є можливість зустрітися із тим, і з тим. Ну, про себе розказати, про те саме, що для жінок. Абсолютно те саме. А нам треба з голим торсом виставляти фотку? Я питала якось у дівчат, типу, чи фоткаєте ви, якщо там щось таке є. Деякі це навпаки, ну, якось відштовхує, вони не будуть лайкати. Деякі мені сказали, що абсолютно все одно, але ну не може там одна дівчина, яку я питала, чи дві сказали, що ой, да, мені подобається. Тобто це меншість. Ми якось ну не на це дивимося. Ну голий торт, голий торт. Ми вже нас підходить до завершення нашого інтерв'ю. Саме розговорились. Так, ви скажіть, ваше серце вільне чи ні? Да, поки що вільне. Вільне? Все. Уже вільне, да. Уже. А ви пережили цю втрату, да, другої половинки, вже все. Так, да, це давно вже давно. Було, да. Все, ви готові до нових відносин. В принципі, да, да. Це може бути для чоловіків такий виклик піти на побачення з експерткою. Вони бояться, зазвичай. Але не іноземці. Українці бояться. Українці бояться, да? Ну, значить, не впевнені. Значить, у них є в профілі фотка з торсом. І він написав, що він хоче від дівчини. В принципі, да. Можна вас знаходити. Ви вірите в те, що ви десь на цих сайтах знайдете свою другу половинку?
Да, бо в мене є приклади, коли люди одружувалися і відносини навіть, ну або відносини якісь довгі мали, так що так, да, звичайно, вірю. Ну все, я тоді бажаю вам успіху в цій нелегкій справі, побільше дівчат і хлопців привести до цього союзу, якщо це так можливо. Да. Якщо ви займаєтесь гарною справою, щоб вона вас розквітала, ваш TikTok ми залишимо в посиланні, вам гарного дня і що? Вам теж. І щоб ви... Слава Україні! Да, героям слава! До побачення. З нами була експертка по побаченням Аня. Ми залишимо посилання на її сторінку в наших коментарях. На цьому у нас сьогодні все. Ми бажаємо вам гарного дня. Бомбарбія ТВ. Там у нас кнопочка про спонсорство з'явилася. Якщо ви хочете, щоб ведучі були в гарнішому одязі, радували ваші погляди, можете нам відправляти якісь донати. І до завтра. Всім гарного дня.